Hola chicos, seguimos con los números. Продолжимо вчити числа. 100 нас буде 100. 100. Але це тільки 100 в нас буде 100. Як тільки ви хочете сказати 101, 102, 134, 180, 190, ми використовуємо слово ciento. Ciento. 101 – 101. 102 – 102. 103 – 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, так, 110, 110. А далі все ще легше. Щоб сказати 200, ми просто кажемо 2 сотні. Сотня в нас було 100. Тому в множині сотні з закінченням ескою. Cientos. Тому 200 – 2 сотні. Dos – cientos. Doscientos. Trescientos. Cuatrocientos. 500 в нас неправильне, але схоже на 15. Пам'ятаєте, як в нас було 15? Quince. І 500 – quinientos. Quinientos. Далі логіка така сама. Шість – сейс, шість сотень, сейс – сієнтос. 700 і 800, згадуємо, як в нас було 70, ой, 700 і 90, 900, вибачте, 70 і 90. В нас було сетента і новента, так? В нас пропадало оце сьє і нуеве, так? Тому тут так само сете. 700 – сетесієнтос, очосієнтос, новесієнтос. Una vez más, ще раз. Досієнтос, тресієнтос, кватросієнтос, кінієнтос, сейсієнтос, сетесієнтос, очосієнтос, новесієнтос, і 1000 міль. 2000, 5000, 90 тисяч – завжди слово «міль». Міль множини немає. Тобто 2000 – dos миль. 3000 – tres миль. 5000 – cinco миль. 10 тисяч – diez миль. 19 тисяч – diecinueve миль. Існує слово «miles», але це коли ми кажемо тисячі, тобто тисячі людей зібрались на площі. Ми не знаємо, скільки їх, так? Miles de personas. Тільки тоді ми будемо чути слово miles. Коли ж це конкретне число, ми кажемо просто міль. І щоб сказати 1900 тра-та-та, так само ми просто починаємо зі слова міль. Mil novecientos dieciocho. Vamos a leer unos números. Mil novecientos 93. 1993. 1843. 1715. 1515. 1555. 2378. Tres mil cuatrocientos noventa y siete. Cinco mil doscientos doce. 7777. 10,010. 187,452.
І в коментарях під аудіо запишіть наступні числа. Перше число. 523. 523. Друге число. 6918. 6918. 4015. 4015. 11325. 11325. 75.018. 75.018. Es todo. Hasta la próxima. Chao.